знаходиться унизу турнірні таблиці. Saints United десь там неподалік від них, тому для них цей матч... Там ще фраза від Кульчі. Да, друзі. Друзі, по одному у нас фолу. До речі, там же ж Олександр Русін, мій колега, мій друг, менеджер. Третій тайм іде з різниці 53-28. А колектив за дві ж 55-34. Тобто дві ж пропускає більше. Ох, який класний зараз гол від Дорошенка. У нас 1-1, друзі. В випадку, якщо третій тайм переграє колектив Євротехнобуд. Друзі, повертаємось на поле. Вибачте, будь ласка, тут нас атакувала велика осіще. Я її вбив. Все, визначились, друзі, для третього тайму потрібно або перемога, або нічия з колективом Євротехнобуд, тільки в такому. Тим часом забиває Катаєв, 11 номер колективу Поверла Київ. Ура! Уф! Через назад заводчику просто виносить сюди вперед. Друзі, на цьому все. Перший тайм закінчено у нас рахунком 2-2. Давайте відпочивати. Через назад на Заводчикова. Далі на Бритвіна. Там Янковий. Вже Ященко може забивати. В цілому, що він робить. Скура намагався хоч якось зараз Катаєва розхитати, не вийшло Архангельським. Я ж це забирає і по флангу проривається. 9 номер є Дорошенко справа, Архангельський забиває м'яч. 3-3, друзі. Три хвилини залишається до кінця. Заводчиков жорстко зустрічають. Ну, треба вирішити Заводчиков. І заберуть бронзу. Тому до останнього матчу тут все зберігається. Зберігається, як і у нас. Поверлаки забиває Дорошенко. Ні-ні-ні, ау. Колективу Говерлаки 5 полів є, шостий це буде 10-метровий, їм треба бути дуже обережним. Пробуває Проскура, ще одна спроба від Дмитра.
Проскура, дальній постріл і забиває Проскура. П'ять секунд, друзі. П'ять секунд до кінця. Ну і на цьому Дмитро Маркович фіксує фінальний свисток. Відпочиваємо декілька хвилин.